До вашої уваги відео з камери спостережень, що знаходиться біля центрального пляжу. Як ви могли помітити, знову постраждав шлагбаум, який обмежує в'їзд транспорту до місця відпочинку. Місцева влада сьогодні здивувала своєю оперативністю. Не встигли чергові порушники порядку сходити освіжитися у Тясмині, як співробітники управління житлово-комунального господарства на чолі з міським головою Сергієм Мананко вже чекали на них і на пояснення, чим же багатостраждальний шлагбаум перед ними завинив. А все це завдяки камерам зовнішнього нагляду, які міська влада встановила по всьому периметру оновленої пляжної зони. Зачем ви поламали шлагбаум? Зачем ви поламали? Ну, стоїть раком? Ні, так ми його підбомили. Ми заразили, що не ми. Я понял. Хто заїжджав? Хто підбомав? Саш, їде? Виходь. Їде, привіт. Я вижу, вийшли. А це може... Вийшов отсюда. І перед людьми будуть ізвиняти. Виходь. Виходь машина. Давай, документи, паспорта, все давай. Давай, все. Ребята, ви підняли, все заснято, все є. Да, ні, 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 да, є, хто підняв. Ми ж не спорили, але ж не ми заїжджали. Оце дивися, як ти ламаєш шлагбаум. Дивись на себе, диви, який ти красавчик. Парубки виявились ще й на підпитку. Місцева влада викликала поліцію, щоб зафіксувати правопорушення, в той час як самі порушники по-дитячому виправдовувались. На нашу скромну думку, Сміла має знати своїх антигероїв, тож зустрічайте. Міршук Андрій та Власов Владислав. Саме ці нешановні пани спокусились на міське майно, що встановлене на наші з вами кошти і для нашої з вами безпеки. Поки поліція складала протокол на порушників, парубки, недовго думаючи, кинули автівку та дали дьору. Оскільки, на думку присутніх, авто хлопцям, судячи з усього, не потрібне, всі гуртом вирішили, що воно послугує військовим на благо Збройних сил України. Зрештою, і втікачі з хлопців вийшли такі собі. Силами Черкаського РТЦК та СП, поліції і міського голови парубків затримали. Заява на правопорушників написана, і на них чекає покарання згідно чинного законодавства. Що стосується ремонту шлагбаума, нешановні пани відремонтують його власним коштом.